Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Проти хмельницьких бізнесменів Генпрокуратура України відкрила кримінальне провадження за фактом заволодіння майже 1,5 мільйона гривень інвесторських коштів. Про це йдеться на офіційному сайті відомства. Під час обшуків, які київські правоохоронці провели 21 березня в одному із торговельних центрів у середмісті Хмельницького, вилучили чорнову бухгалтерію, технічну та проектно-кошторисну документацію. У Генпрокуратурі готують клопотання про арешт тимчасово вилученого майна. Також слідчі перевіряють законні заволодіння бізнесменами земельними ділянками у Хмельницькій, Чернівецькій та інших областях на суму більше 100 мільйонів гривень та причетність депутатів Хмельницької міської ради та правоохоронців до цієї справи. Нагадаю, 21 березня у торговельному центрі «Либідь Плаза» працівники Служби безпеки України проводили слідчі дії. Що саме вилучили правоохоронці, тоді коментувати відмовилися. З 1 квітня на Хмельниччині розпочинається весняний призов. На строкову службу до лав Збройних сил та інших військових формувань відправлять 705 юнаків. Цієї весни вперше покличуть і у прикордонні війська. Про це повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. Вік призовників – від 20 до 27 років. Якщо ж новобранець проігнорує повістку військкомат, йому загрожує штраф до 119 гривень. За повторне правопорушення доведеться сплатити до 255 гривень. Окрім адміністративної відповідальності, ухилянту може загрожувати і кримінальна. За ухилення від призову на строкову службу передбачено відповідальність у вигляді обмеження волі до 3 років. Кримінальна відповідальність настає тоді, коли вже є явні ознаки того, що особа не прибула в військовий комісаріат на виклик. Тролейбуси номер 12, 14 та 16 сьогодні частково змінять свої маршрути через омолодження дерев на Львівському шосе. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. З 9 до 17 години в районі провулку Геологів знеструмлять повітряну контактну лінію та частково перекриють рух транспорту. Тому тролейбуси номер 12 та 14 їздитимуть через вулицю Тернопільську, а 16 – через Інститутську. І до інших тем. Частину згорілого Проскурова початку 19 століття можуть знайти на місці будівництва нового торговельного комплексу. Підготовчі роботи для його зведення розпочалися на перехресті вулиць Соборної та Староміської. Під час розчистки території і виявили горілий культурний шар, розповідає завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури в області Сергій Шпаковський. Про які ще можливі знахідки говорять археологи та пам'ятоохоронці, дізнавалася Надія Драганчук. Частину згорілого Проскурова 19 століття можуть знайти на розі вулиць Соборної та Староміської. Про це повідомив археолог Сергій Демитко. Нагадаю, на ділянці, яка знаходиться в історичній частині міста Проскурова, почалося будівництво 5-поверхового торговельного центру. Під час підготовчих робіт археологи та пам'яткоохоронці побачили горілий культурний шар. Можливо, ми сліди від тих будівель можемо знайти під підвалинами вже будинку 19 століття. Є така надія. Можливо, потрапимо просто на вулицю, проїжджу частину, тобто там нічого не буде, хіба що вибухові знахідки. Ще одне припущення щодо знахідок на цій території озвучив завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури в області Сергій Шпаковський. На думку спеціалістів киян, які розробляли історико-архітектурний опорний план, можливо, там знаходилися якісь укріплення пізньосередньовічні, в тому числі, можливо, це було замчисько, а можливо, якісь міські укріплення міста. Але це треба досліджувати. За словами Сергія Шпаковського, ділянка на Соборній 12, згідно з проектом історико-архітектурного опорного плану, входить до історичної частини міста Проскурова. Тож усі будівельні роботи тут будуть проводитися під наглядом археолога. Наразі будівельники розчищають територію та знімають верхній шар ґрунту, після чого ділянку просканують георадаром. Надія Драганчук, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.